Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про фінанси, тобто про гроші. Я впевнена, що ви знаєте, що таке гроші і що гроші бувають паперові і металеві. Паперові гроші називаються купюри, а залізні – це копійки. Діти, а чи відомо вам, що в різних країнах гроші називаються по-різному? Наприклад, у Сполучених Штатах Америки – це долари, у Польщі – злоті, у європейських країнах, таких як Німеччина, Франція, Італія – це євро, у Японії – єни, а в нашій країні – Україні – гривні. Та є ще багато країн світу, які мають свою грошову одиницю, тож ви можете разом з батьками за допомогою інтернету дізнатися про них. А чи хочете ви більше дізнатися про гроші та фінанси? Впевнена, що так. Пропоную разом зі мною пограти у цікаві ігри. Гра «Види витрат». Отже, гроші потрібні для того, щоб купувати товари та оплачувати послуги. А чи знаєте ви, що є різні види послуг – основні і другорядні? Основні витрати – це витрати, які потрібні для забезпечення нашого життя. Діти, що це може бути? Це їжа. Вона необхідна, щоб бути сильними, здоровими та, звісно ж, розумними. Одяг також є основним із покупок, оскільки людині обов'язково необхідний одяг, особливо в холодну пору року, щоб не змерзнути і не захворіти. Ну, звісно, як же нам без енергоресурсів? Адже людина не зможе жити без води, тепла та світла. Тож оплата цих послуг є основною витратою. Отже, всі види витрат, які ми з вами розглянули, є основними. Малята, а які ж тоді витрати є другорядні? А другорядні витрати є дуже приємними для людей, але неважливими. Ось погляньте. Ну, звісно ж, це іграшки. Для дітей ці витрати є дуже приємні. Правда ж? Але вони не є основними. А цей вид витрат є самий смачний, але без солодощів можна й обійтися. Це парк розваг. І дійсно, проводити час з близькими дуже корисно, але разом з тим цей вид витрат є другорядним. Ось тепер ви знаєте, які потреби є основними, а які другорядними. Діти, а чи знаєте ви, що є різні види товарів, які продаються у відповідних магазинах, які вміщують багато різних відділів? Це супермаркет. Кожен товар в магазині має свою ціну, яка вказана на ціннику. У кожному магазині чи супермаркеті є каса та касир, який порахує, скільки коштує ваша покупка. Давайте разом з вами облаштуємо свій супермаркет. Для цього нам потрібно розташувати полички з різним товаром у різні відділи. Тож, де ми розташуємо такі продукти, як сир, молоко, сметану? У відділ молочних продуктів. Цікаво, а в якому відділі ми розташуємо макарони, цукор, борошно, консерви? А цей відділ називається бакалія. Ось ми бачимо з вами на зображенні олівці, зошити, альбоми для малювання, кулькові ручки. Всі ці предмети називаються одним словом – канцтовари. Ми їх розміщуємо у відділ канцелярських товарів. Молодці, діти! Тепер наш супермаркет готовий. Багато цікавого ми з вами сьогодні дізналися і повторили. А для того, щоб перевірити, як ви орієнтуєтеся у фінансовій грамотності, я пропоную відгадати загадки. Раз, два, три, чотири, п'ять – всі ми вміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Гроші. На товарі в магазині нам завжди напишуть, так, ціни. Одяг, хліб і олівець продає нам продавець. Відгадайте, ну, як зветься, що за гроші продається. Це не просто диводар, а справнісінький. Молодці, товар.
за сметану, хліб та сир на касі чек проб'є? Звісно, касир. Хто товар купляє? Гроші продавцю вручає. Покупець. Ви великі молодці, діти, адже ви тепер знаєте, що таке гроші, які види витрат, які види є товарів та магазинів. Тож вас сміливо можна відправляти за покупками.